Нардепи хочуть зобов'язати українців реєструвати домашніх тварин та платити за них по 180 гривень. Відповідний законопроект опублікований на сайті Верховної Ради. На сайті парламенту також повідомляється, що законопроект під номером 7220 у Верховній Раді зареєстрували. У разі його прийняття українців зобов'яжуть реєструвати і чіпувати домашніх котів і собак. Реєстрації будуть підлягати всі тварини віком від 2 місяців. Тільки механізм адекватної відповідальності за неналежне утримання тварин здатний врегулювати такі питання, як зниження рівня конфліктності населення та запобігання жорстокості по відношенню до тварин. Йдеться у поясненні до законопроекту. Однак, що думають про це пересічні громадяни нашого краю? Я думаю, що не актуально. Чому? Ще такого не було, так? Да. Якщо хочу держати, то буду. Ви вважаєте, що це нормально? Так. А як, якщо мені вона потрібна, значить буду платити. Ні, бо у мене є кот і то ще платити. Ні. Ото кожен, як прийде сусідка, одна любить кота, друга фу, недобре. То, а за чим платити? За дом платити, за землю, за то все, а то, що тварина, любити її треба. Кожен купує, держить собі, аби її любив, а не ще платити за неї. Навіщо? Це місяць зовсім лише. А та ні, бо так їх нічим кормити. Бо то ну, не треба нащо, то за границю так. Скільки людей, стільки й думок. Однак переважна більшість респондентів не схвально реагує на таке нововведення. Люди вважають, що таким чином безпритульних тварин на вулицях побільшає. Я негативно ставлюся до цього, тому що, по-перше, утримання саме домашніх тварин, воно потребує коштів і плюс догляд за тваринами, харчування. У нас наразі інша проблема – це проблема із бездомними тваринами. Є організації, які беруть з вулиць тваринок і дають іншим, всім бажаючим людям, які хочуть прихистити кішку чи собаку. І тепер людина, щоб взяти з притулку тварину, вона вперше подумає, чи вигідно їй брати. Дівчина переконана, що наразі є більш актуальні проблеми, які треба вирішувати на законодавчому рівні. Я думаю, що краще зайнятися якимось проєктом, який би зменшив кількість безпритульних тварин і вже потім переходити до оподаткування. Її у цьому підтримало і старше покоління. Я знаю податки на собак, а ті, що бездомні ходять, теж їх будуть податкувати. Скільки їх бездомних ходить? Хто тих буде податкувати? Ну як то? То мені цікаво, що то неправильно. Ну я думаю, що поки що ні. Отож, увага, за цим документом після реєстрації і сплати збору у сумі 180 гривень тварині видадуть довічний порядковий номер, який чіплятимуть до нашийника. Крім того, серед іншого, українців зобов'яжуть при переїзді повідомляти в 5-денний термін ветеринарну службу про наявність у них вихованців. Введуть обов'язкове відвідування ветеринарних клінік не рідше, ніж раз на 3 роки. Пропонують заборонити розводити потомство на дому. Це доведеться робити виключно в ліцензованих племінних розплідниках і кінологічних клубах, що мають ліцензію. Крім того, законопроектом пропонується включення ряду норм, серед них заборона використання тварин на випробувальних мисливських станціях, а також для проведення іспитів, змагань і притравки мисливських собак. На думку депутатів, які підписалися під цим законопроектом, контроль за дотриманням всіх нововведень має здійснювати Нацполіція.